Ефективна система роздільного збирання та переробки твердих відходів у світі працює давно, але для українців такі прогресивні методи сортування поки що недосяжні. Пояснює таку ситуацію деякі експерти просто, мовляв, потрібен сміттєпереробний завод чи принаймні спеціальна лінія. Начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Орест Сінгалевич зауважує, насправді продовжується профанація самої ідеї окремого сортування відходів. Ну, сміттєпереробна лінія – це вже вчорашній день. І доказано досвідом не тільки високорозвинутих держав, а навіть нашим українцям. Можна встановити сміттєпереробну лінію і, перемішавши все сміття, завести туди, хай хтось там перебирає, його зіпсувати наполовину. А можна роздільно, в окремі контейнери, на місці, в житлових кварталах розсортувати сміття, забрати його, а і то вже не буде сміття, а вторинні ресурси раціонально використати. І слід запам'ятати, що десь на 3 роки лишилося резерву Малошовецького сміттєзвалища, і щось треба кардинально вирішувати. Позитивні приклади є. Так, 40-тисячне місто Южноукраїнськ лише за рік завдяки роздільному сортуванню сміття, розповідає Орест Сінгалевич, отримало 10 мільйонів гривень прибутку. У нашому ж Тернополі наразі практикують відокремлення лише пластикових відходів від усіх інших. Наскільки воно ефективне? Прикладом є збір 5 пляшки. Всюди розставлені по місту, бачимо маса квіток, де люди можуть скидати, хто вже трошки до чогось привик, і скидати пластик у бутинку. Сказати, що воно зменшило кількість поступлення відходів, то дуже важко, але воно проводиться. Далі проводити, розділяти, ставити контейнера, збирати папір, спеціально куди. Ну, я сумніваюся, що від того буде якийсь ефект, бо ми догадуємося, не треба коментувати, куди з цих контейнерів буде діватися папір, який можна в щось використати. А решта вони будуть закидані чимось іншим. Чи готові тернополяни до роздільного сортування сміття? Зрештою, чи може це стати нарешті нашою звичкою і навіть традицією? Ми кажемо, що ми в Європу їздимо, все бачимо, як там все гарно, а ніхто нічого не хоче робити тут. Ну, звичайно, тут повинна влада десь зацікавитися, всі громадські організації, не бити себе груди, казати, який великий патріот, і що я хочу зробити там, і кричати «геть ганьба», і це все зроблено. А треба дійсно залучати ті громадські організації, політичні партії, хай допомагають. У мене, наприклад, в хаті окремо сміття таке, що гниє, окремо сміття папірове. Я так і те спалюю, а те викидаємо. Як можна заохотити людей сортувати сміття? Свідомість людська, ну що тут ще? Силою ніколи нічого не доб'єшся. Готові сортувати, правда, не все, тільки пластик поки що вдається окремо. Ні, лиш би були умови забезпечені для того, щоб сортувати це сміття. Начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Орест Сінгалевич наголошує, за невиконання вимог закону про сортування сміття передбачено накладення адміністративних санкцій. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті, ТТБ.